На кордоні з Польщею побудують 4 нові пункти пропуску. Про це заявив голова Верховної Ради України Андрій Парубій після зустрічі з маршалком польського сейму Мариком Кухцинським. Зокрема, планують відкрити 2 пункти пропуску на Львівщині та по одному на Волині і Закарпатті. Польська сторона планує звести пункт пропуску Нежанковичі Мальховіце. Для цього, за словами Парубія, у бюджеті виділять, вже заклали 100 мільйонів злотих. І це понад 700 мільйонів гривень. Українська сторона має побудувати на своїй території дорогу до пункту пропуску.